Доброго дня, вітаю всіх на моєму каналі. Мабуть, кожен з нас, хто вирощував петунію, знає таку ситуацію, коли на першому етапі, коли ще на вулиці холодно, петунія така росте маленька, густа, не тягнеться до верху. І ми маємо надію, що така вона і залишиться компактна все літо. Але ні, десь всередині літа, це саме пізніше, петунія починає вже мати негарну форму, іде в палку, тому що стоїть спека, і вона швидко нарощує свою зелену масу. І нас уже не так вона радує своїм виглядом. Справа в тому, що при створенні будь-якого сорту петунії виробник враховує кліматичну зону, в якій планується вирощувати цей новостворений сорт. Якщо вирощувати петунію, яка була створена для помірних широт у спекотному кліматі, тоді ми не побачимо всієї краси квітки. Вона не буде проявляти от заявлені виробником якості. І як поведе себе той чи інший сорт у спеку у наших українських умовах, можна з'ясувати лише на власному досвіді, виростивши той чи інший сорт і поспостерігавши за ним та за його розвитком у спеку. Тому що, на жаль, петунії української селекції, призначеної саме для вирощування в нашому кліматі, немає. Взагалі, будь-яка петунія виростає більш високої якості, якщо вона вегетує у помірних температурах, тобто не вище 17 градусів. І отут стає дилема, що робити, який сорт обирати. От, для прикладу, хочу вам показати, як розвивається в теплих умовах сорт Фалькон Бургунді. Якщо б було б холодно, він, звичайно, був би більш таким низеньким, більш розгалудженим. Але вже початок червня, і дивіться, як розвивається цей сорт. Він, ну, як на мене, іде в палку. Так, є розгалудження невелике, але все одно він іде в палку. Ось наступний. Отак, щоб краще було видно. Бачите, що виходить? Ріденький кущ. І зовсім він не радує. Дивіться тепер, що стосується сорту Eagle Pink Vein. Він був колобочком, коли було прохладно. Дуже гарний. Він і зараз, дивіться, який гарненький. Але я його вже де-не-де прищипнула. От видно тут, що я прищипнула гілку, бо вона вже вверх росла. Тому що якщо її так залишити, то буквально через неділю це вже буде ейфелева вежа. Тому доводиться прищіпувати. От оцю палку я і відламую. І тоді вже більш-менш кущ буде круглий. А ось як розвивається у спеку петунія Falcon Deep Rose. Добре розгалуджується, але все одно має в центрі гілку, яка одна центральна, і вона рветься уверх. Що ж нам робити, якщо петунія все ж таки в спеку потягнулася і випустила от такі от палки? В цьому кущику було три таких палки. Один з яких я, от як тут видно, заздалегідь зламала, а залишила рости оці два. Чому я так зробила? Тому що якщо б я зрізала всі ці три витягнутих стебла, то в мене був би кущик без цвіту, і я б довго чекала, коли він зацвіте. А так, тут в мене наростає новий пагін, а оці два цвітуть. Коли я побачу, що от в цьому місці викинуті вже бутони, то я тоді оці два також зламаю. І мене буде радувати квітка своїм цвітінням, а оці два пагони будуть нарощувати додаткові бічні пагони. І так у мене завжди кущик буде цвісти і наче паралельно формуватися. А для того, щоб петунія не витягувалася, великі підприємства застосовують інгібітори росту, тобто спеціальні такі речовини, які затримують розвиток зеленої маси. І рослина стає такою більш компактною. Для нас, звичайних любителів петунії, ну, це недоступно. Якщо брати атлет, спірне питання, бо потрібно спершу проводити досліди, от конкретно до своєї якоїсь ситуації,
як та чи інша доза вплине на рослину. Бо можна так обробити, що вона і не зацвіте зовсім, чи загине. Бо різні температури, різне освітлення, це все потрібно враховувати. Тобто тільки дослідним шляхом можна це з'ясувати, яку дозу цього атлета, як часто потрібно обробляти. Звичайно, ми цього робити не будемо, тому потрібно звернути увагу на ті сорти, які не витягуються у спеку. Поки, наприклад, мене радує Eagle White, яку не візьміть, вони всі однакові. Вверх вони не тягнуться, вони наче так горизонтальний розвиток мають. Бачите, яка вона плоска? Зазначу, що це сорт низькорослий, але не карликовий. Тобто я так думаю, що всередині літа він такі трошки витягнеться, звичайно. Але поки він доверху не рветься. Тобто це Eagle White. А от тепер зверніть увагу на те, як розвивається у спеку карликовий сорт Лімбо. Саме карликовий, не низькорослий, як, наприклад, це ігли або фалькони, а саме карликовий. Звертайте на це увагу, будь ласка. Він тримається купи, ніде в нього нема ніяких палок. Він як був кругленьким спочатку, так він і у спеку залишається кругленьким з рясним цвітінням. Звісно, насіння карликових петуній набагато дорожче, ніж звичайних, але легкість вирощування такої петунії перекриває дороговизну насіння. Ось наглядно видно, як Лімбо, карликовий сорт, у спеку розвивається, і як розвивається звичайний низькорослий, як заявляють, сорт. Видно, що Лімбо навіть не збирається тягнутися. Як він був рано навесні кругленьким, так він зараз на початку червня таким і тримається. А от уже звичайний сорт вже починає тягнутися, і він швидко набере зелену масу і буде вищим, звичайно, і більш палкастим. Тобто не потрібно для Лімбо ніяких інгібіторів росту, ніякої хімії, він сам по собі генетично росте отаким маленьким пухнастим м'ячиком. Хочу заради справедливості сказати, що карликові сорти є ще у фірми Benari, це серія Success HD. Непогана серія, дуже красива, і більше карликових петуній я не знаю, щоб випускали якісь фірми, які представлені у нас в Україні. Є низькорослі до 25 см. Це Success 360, наприклад. Наприклад, це ігли всі. Із Reader Pan American, це низькорослі, але не карликові. Тобто до них також треба особливий підхід, щоб, не дай Бог, вони не витягнулися при таких от спекотних умовах. Ось синій Лімбо. Для наглядності хотіла показати, це у нас знов таки Лімбо, а це Eagle. Сіялися в один день, росли в однакових умовах, при однакових температурах. І дивіться, наскільки великий кущ у Eagle. А от Лімбо тримається купки, гарненькі, кругленькі. Ще один плюс карликової петунії – це в тому, що навіть у тіні вона не буде витягуватися. Ось три кольори Лімбо. І бачите, вони, кущики, всі мають однакову форму і розмір. Це дуже важливо, тому що, наприклад, тому ж іглі білі, компактні, а вже рожеві ідуть більш такі витягнуті. І якщо от видно, що це кущик маленький, а це вже такі більш високі. Якщо їх висаджувати отак в одне кашпо, це буде негарно. Витягуватися петунія може ще і за того, що її перекормили азотом. Якщо, не дай Бог, у вас є така підозра, що це від добрив, від азоту, то негайно підкорміть її монофосфатом калію чи будь-яким добривом, де немає азоту і багато калію. Калій вирівняє цей наче баланс в ґрунті, і петунія не буде так сильно нарощувати вегетативну масу уверх. Дякую за перегляд мого відео. Всього вам найкращого. Хай ваша петунія ніколи не витягується.